Для Збройних сил України планується закупівля позашляховиків за рахунок державних коштів. Тендер на закупівлю 1016 пікапів був оголошений у електронній системі публічних закупівель Прозоро. Замовником є державне підприємство Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України. Учасники повинні подати свої пропозиції до 27 грудня 2023 року. Очікувана вартість закупівлі техніки становить 1 мільярд 749 мільйонів 865 тисяч 263,28 гривень. Це припадає на один пікап близько 1 мільйон 722 тисячі 308 гривень, якщо не будуть отримані пропозиції по більш вигідній ціні. Вимоги до пікапів включають наявність дворядної кабіни, повний привід 4х4 Кузов із вантажопідйомністю 800 кілограм, та кліренс не менше 180 мм. Також автомобілі повинні мати двигун потужністю не менше 120 кінських сил і фаркоп. Позашляховики повинні бути поставлені Міноборони України до 15 березня 2024 року, а це має бути зроблено одним блоком, без розбивки на партії. Отже, Переможець тендеру має 2,5 місяці на виконання цього замовлення. Кінцевий розрахунок із компанією постачальником буде проведений після завершення доставки всіх машин, що повинні бути передані військовим до зазначеної дати. Важливо відзначити, що у жовтні фонд, повернись живим, передав бригаді спеціального призначення Національної гвардії Азов. 15 нових пікапів, які сприятимуть виконанню бойових завдань українським військовим.